Вставай, Романку! Сонце вже над храмом. Я ще посплю. Я так втомився, мамо, від тих арештів, від гонінь, від жал. Народ і церква ще в ярмі, на жаль. Ти весь гориш. І груди, як вогнині. Що там болить, душа? А чи не? Душа. Душа, матусю. Покропи хоча б водою. Сину мій, терпи. Та я ж терплю. Терплю, адже у цій країні найтерплячіші, мабуть, українці. Ми славимось терплячістю волів. Без цоп, цабе, йдемо тільки прямо. Господь терпів і нам волів. Я знаю цю науку, мамо. Нас так навчили, світ навчив оцей. І ми так вже навчилися терпіти, що навіть не відводимо очей, щоб не прозріти і не оторопіти. Потупившись, ми у ярмі їмо, а потім далі мовчки тягнемо дороги. А Бог же вчить терпіти не ярмо, а лиш от вічні труднощі дороги. Я їх терпів, та почалися решти. І цілі села знищили до решти, а потім розгорілася війна. І я збагнув, терпіння – це вина. Коли народ, мов хтось, як отаву косить, потрібно закричати комусь «досить».